Всім привіт! Ви на каналі Борода Гейм Реінкарнація. Ми продовжуємо грати в Cover Fire і проходити другий епізод. В нас залишилося плюс-мінус десь ще 5-6 місій. Тому поїхали! Так, ну це з вертольота. Такого наче ще не було, ні? Прям дуже сильно наперед треба накидувати. Чітко. От прям максимально. Перфекто, згоден. Те, що треба. Не випадає нічого нормального. От це ми вже яку місію підряд проходимо, і жодного разу ще чогось от прям максимально крутого не випало. Зате реклама йде одна за іншою. Так, не довів трошки, щоб за один спрей всіх зняти. Так, добре, релот. Погано. Тобто, суть Cover Fire'у. Я сподіваюся, вже зрозуміли, тим паче, якщо ви зайшли подивитися саме відео по Cover Fire'у, це покроковий, коротенький такий шутер. Це така гра на 10 хвилин, перерив, щоб максимально розгрузитися між якимись робочими моментами, як на мене, то це саме те, що треба. Так, ще два, якщо я не помиляюся, і все. Так. Комплект. Окей. Там я не побачив скільки. Дві тільки, дві зірки. Це ми так погано зіграли. Жах. Ось так краще не грати. Ну і чого, то ми перейдемо потім. Так, ти є. Ти є. Ай-яй-яй. Міг би чисто з однієї обойми зняти. Та ти диви. Погано. Ось оце постріляв погано. Міг би значно краще відіграти. 4, 5, 5 зірок. Ну, ось тут не згоден. Дивимось далі. Так, босс. Босс, фінальний. Поїхали. Пішли далі. Трішки йому збили ХП. Релот. Так, є. Не так багато часу залишилося, тому потрібно пришвидшити. Потрібно хаєшку дати. Якщо там ще є автівка. Клас. Його треба зняти, фріка. Так, і останній захід, правильно? Угу. Часу вже взагалі не залишилося. Не буде 5 зірок, однозначно, як на мене. Я думаю, що не буде, зараз подивимось. Ні, буде, супер. Окей. Зробили. Я так розумію, що другий епізод ми пройшли.